чувствую. Як ти, старий, все нормально? Если он отвечает, эй, окей. Очень все нормально, друже? Не отвечает. Не все. Отвечает. Хоп, это сюда, есть, за колено, есть. У навчальному центрі ВДВ у розпалі заняття з тактичної медицини. Десантники з різних бригад навчаються надавати першу медичну допомогу, аби рятувати життя побратимам тоді, коли рахунок іде на хвилини. Щоб це робити, просто все на автоматі, щоб не було ніяких лишніх мислей. Рятувати поранених під кулями у зоні АТО доводилось Івану. Зараз десантник аналізує свої помилки. Я не мав подібних навичок, я багато що робив неправильно. Мені пощастило, що мене там тоді не вбили. Я стояв на повний ріст, навіть біг в сторону ворога. Коли б я мав тихенько підповзти, якось непомітно товариша витягнути. Пам'ятаю, я бачив пораненого, а не бачив, що коїться взагалі. Це проблема. Ми також тут це питання вивчаємо і стараємось ті такі речі враховувати. Надати першу медичну допомогу і відтягнути пораненого у безпечне місце мусить вміти кожен десантник. Втім, бійці кажуть, іноді це значно важче, ніж може здатися на перший погляд. Я тампоную рану. Так передається. А, чашечка так? Да. А, я зрозумів. Справа в тому, що ми ще вчимося, у нас ще не все виходить, але ми до того йдемо. З умовного поля бою поранених доставляють до польового шпиталю. Як звати? Цей медичний госпіталь у серпні українським десантникам подарував американський уряд. Тут пораненим нададуть допомогу і навіть можуть провести невідкладну операцію перед відправкою у шпиталь. У 4 наметах одночасно можуть працювати 30 лікарів. Вони якраз завершують своє 2-тижневе злагодження перед від'їздом у зону АТО. Це стабілізаційна палата, в якій проводиться стабілізація до оперативного втручання і після оперативного втручання. Палата, скажімо так, обладнана найсучаснішим обладнанням, яке нам передало громадяни Америки і уряд Америки. Є дихальні портативні апарати, які можна використовувати, скажімо так, в доопераційному періоді і навіть на полі бою. Це апарат, який дає можливість вижити хворому, коли в нього йде порушення дихання. Вартість медичної бази – понад 7,5 мільйонів доларів. Вона розгортається за добу і може автономно працювати без електрики до 10 днів. Сама база цього EMS Basic, вона в Україні найсучасніша. Значить, сучасне обладнання, є технології, яким взагалі в світі півтора року. Вони також у нас присутні, люди наші навчилися, вміють всім користуватися. Ми сподіваємось, що ця робота врятує не одне життя наших військовослужбовців. Десантники кажуть, вже за тиждень цей мобільний шпиталь розгорнуть в АТО максимально близько до зони зіткнення. Тут надаватимуть допомогу як військовим, так і цивільному населенню.